вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антифейк. Стоп. Підробка». Перед вами упаковка з насінням суперраннього гібриду від компанії «Ріксван» – томат «Бела Віса». На упаковці ви можете знайти слідуючі дані – логотип компанії, кількість насінин в даній упаковці – 100, назва культури, назва гібриду, номер партії лоту та штрих-код. На звороті у нас обов'язково має бути голограма компанії «Ріксван», логотип компанії та дані, де знаходиться виробник. Зверніть увагу, компанія «Ріксван» не вказує сроки придатності на упаковці. Зараз компанія «Ріксван» проводить ребрендинг і змінює свій дизайн упаковки на нову. Зараз вам покажу, в майбутньому це отака от упаковка. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.